Прем'єр піде, а кіт залишиться. Кіт Ларі, який живе в резиденції британського прем'єр-міністра, не покине помешкання слідом за Кемероном. Ларі – державний службовець, він офіційно обіймає посаду мишолова, тож і далі працюватиме в резиденції, навіть коли туди в'їде новий очільник уряду. Про це повідомила прес-служба Кабінету міністрів. Ларі – один з найпопулярніших котів у світі, у нього навіть є офіційна сторінка у Твіттері.